Слава Україні! Сьогодні в мене ось така цікава підривна машинка HB SBS. Ця машинка цікава тим, що вона може ініціювати електровибухову мережу та може ініціювати систему шок-туб. Або вона ж ударна трубка. Хто не знає, що таке ударна трубка, або як її ще часто називають нонель, дивіться у відео про неелектричну систему ініціювання детонаторів. Посилання буде у описі. Ця машинка конденсаторна. Виготовлена з пластику, важить 510 грам. При електричному підриві робоча напруга на конденсаторі 450 вольт. Я вимірював напругу з використанням дільника X200, але у програмі осцилографа є тільки дільник X100. Тому отримане значення у 220 потрібно помножити на 2, тобто 440 вольт. Максимальний робочий опір 250 Ом. При використанні ударної трубки робоча напруга дорівнює 2500 вольт. Відповідає класу пило-вологозахисту IP68. Робоча температура повітря від мінус 29 до плюс 60 градусів. На лицевій стороні є інструкція. Світлодіод заряду, кнопка заряджання та кнопка підриву. Це для ініціювання електродетонатора. Зверху є дві підпружинені клеми. Відповідно, для електричного підриву. Між ними є гніздо для штекера. Це для підриву ударної трубки. Штекер виймається. Всередині він має, ось тут видно, контакт, на який має налізти трубка. Ось тут біля гнізда на корпусі є два отвори, в який можна вставити мотузочку та прив'язати до штекера. Тому що якщо трубка буде дуже щільно вставлена у штекер, під час ініціювання ударної трубки вона може вилетіти з самим штекером. Тому краще його прив'язувати. З правого боку є кнопка для ініціювання ударної трубки та кришка відсіку з батарейкою. Ця машинка працює від батарейки 9 вольт, тобто від крони. Тут штатна скучна кришка, була замінена на модернізовану кришку від фірми Maprim. Заявлено, що на одній батарейці ця підривна машинка може зробити не менше, ніж 250 підривів. Для перевірки цієї підривної машинки з неприєднаними дротами до клем потрібно затиснути кнопку Charge – заряд, та коли загориться світлодіод, натиснути на кнопку Fire – вогонь. Якщо лампочка світлодіод погасне, отже машинка придатна до роботи. Не знаю, що вона так перевіряє, але так написано у інструкції. А ще вона так прикольно пищить при заряджанні конденсатора. Підключаємо дроти. Оперувати однією рукою з цими затискними клемами підривної машинки не дуже зручно. Дроти підключили. Заряджаємо. Лампочка засвітилась. Вогонь! Щоб здійснити підрив ударної трубки, потрібно вийняти штекер і тільки після того вставити в нього ударну трубку. Не потрібно вставляти ударну трубку, коли штекер підключений, щоб випадково не натиснути на кнопку та не здійснити неочікуваний підрив. Потрібно ставити трубку так, щоб вона хоча б на декілька міліметрів зайшла у цей контакт всередині. Після того під'єднуємо штекер та бокову кнопку потрібно затиснути на 2 секунди. Після того, як ми відпустимо кнопку, у трубку буде поданий розряд, який її ініціює. Якщо у вас зникла потреба у ініціюванні ударної трубки, але кнопку ви затиснули, потрібно просто вийняти трубку та відпустити кнопку.
вийняти штекер. Під'єднуємо нонуль до підривної машинки. Вставляємо. Натискаючи на цю кнопку, заряджається. Коли відпускаємо, стається підрив. Увага! Вогонь! Увага! Вогонь! При загальному опорі мережі у 592 Ома сила імпульсу дорівнює 4,52 мілісекунди помножені на ампер у квадраті, чого достатньо для ініціювання одного ЕДП. Якщо ви не розумієте цих значень, дивіться відео про електричні засоби підриву, посилання на яке буде у описі. Використання ударної трубки – це доволі специфічна річ. Але цікаво, що є така комбінована підривна машинка. Підписуйтесь на канал, далі я постараюсь знайти ще якусь цікаву підривну машинку.